В області триває реалізація проєкту «Належне управління територіальних громад. Досвід стратегічного планування країн Вишеградської четвірки для країн Східного партнерства» за підтримки Міжнародного Вишеградського фонду та Міністерства закордонних справ Королівства Нідерландів. Аплікантом проєкту є громадська організація «Єврорегіон Дністер». Спеціалізовані тренінги проводили спершу у Вінниці, а згодом кращі учні поїхали переймати європейський досвід до сусідньої Польщі, Чехії, Словаччини та Угорщини. Після повернення з-за кордону учасники та координатори програми підбили підсумки. Сьогодні ми змінилися, світ змінився, ну і Україна, Молдова змінюється завдяки такій великій просвітницькій роботі. Настільки ефективно працювали представники громадських організацій, ми бачимо, що Україна відроджується за рахунок якраз громадянської позиції і активності людей.